Усіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у випуску збірна України з футболу отримала нового тренера перед важливими матчами. Георгій Судаков отримав пропозицію від 5 англійських клубів. Збірна України з футболу може отримати потужне підсилення перед матчами елімінації проти Грузії та Чехії. Артем Бісєдін повернеться в національну команду. Ну а перш ніж розпочати випуск, не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео. Так ми будемо просувати україномовний контент на ютубі разом. Італійський Дженоа відмовився від підписання українця. Він мав замінити Маріновського. Італійський клуб Дженоа вирішив розглянути ринок вільних агентів після важкої травми хавбека збірної України Олександра Маріновського. За інформацією італійського журналіста Ніколи Скіро, клуб зацікавився екс-півзахисником збірної України Віктором Коваленком. Але у підсумку наставник Дженоа Альберто Джилардіно виступив проти підписання українця. Відзначимо, що в сезоні 23-24 Віктор Коваленко на правах оренди провів 17 матчів за Емполі, забив 2 голи та віддав 1 асист. Влітку закінчився його контракт з Аталантою, тож гравець зараз є вільним агентом. Віктор Коваленко колись був одним з найбільших талантів українського футболу. Його гра в Шахтарі привернула увагу європейських клубів і здавалося, що перед ним блискуче майбутнє. Були навіть чутки про можливий перехід у Ліверпуль. Однак перехід до італійської Аталанти не приніс бажаних результатів. І з часом Коваленко втратив форму та стабільність. Хоча він і мав шанс перезавантажити кар'єру в Дженоа, але його гра та форма останнім часом залишалися на недостатньо високому рівні, що, ймовірно, і стало причиною відмови клубу підписувати Віктора. Зараз ми бачимо подібні виклики в кар'єрі, як у Коваленка і у Георгія Судакова. Молодий півзахисник теж свого часу вважався майбутньою зіркою, проте після яскравого початку і надійних виступів у Шахтарі його рівень гри почав коливатися. Судаков, як і Коваленко, стискається з проблемами постійної гри на найвищому рівні, і цей момент є вирішальним для його майбутньої кар'єри. Якщо не вдасться відновити стабільність, на нього може чекати схожа доля, як у Віктора. Обидва гравці демонструють, що талант та перший успіх ще не гарантують тривалої кар'єри на високому рівні. Це також важливий урок для усіх молодих українських футболістів, що необхідно постійно працювати над собою і бути готовими до викликів у європейських чемпіонатах. У збірній України з футболу катастрофічна атмосфера. Про це заявив легенда українського футболу та Львівських Карпат Михайло Кополовець. Цитуємо Кополовця. Не хочеться вірити в те, що люди не хочуть їхати до збірної України, хоча я чую від різних джерел, що там катастрофічна атмосфера. Всяке може бути, тому важко сказати. Зараз у збірній епідемія травм, люди хворіють, тому прикро, що вони не допоможуть головній команді. Але те, що я чую, там негативна атмосфера. Це, думаю, не секрет ні для кого, сказав Михайло Кополовець. Заява Михайла Кополовця про катастрофічну атмосферу в збірній Україні може мати підґрунтя, враховуючи кілька факторів, що збіглися останнім часом. По-перше, дійсно є певна хвиля невдоволення серед уболівальників і експертів через те, що деякі ключові футболісти не приїхали на збори команди, посилаючись на травми. Це викликає підозри, що не всі травми є реальними, а це у свою чергу може свідчити про проблеми всередині колективу або недостатню мотивацію окремих гравців. Додатково, результати збірної не завжди відповідають очікуванням. Попри величезний потенціал команди, її виступи є нестабільними, що особливо помітно у матчах Ліги Нації. Це може вплинути на моральний стан гравців та атмосферу команді. Важливим чинником є також робота тренерського штабу на чолі з Сергієм Ребровим. Хоча Ребров і досвідчений тренер із хорошим баченням гри, певний час здається, що реакція на проблеми в команді від нього є недостатньою. Можливо, вплив на внутрішню атмосферу, психологію гравців або управління конфліктами потребує більше уваги. Враховуючи складну ситуацію в країні, моральний стан футболістів може бути додатковим викликом, який треба враховувати. Але навряд чи Сергій Ребров, на нашу думку, зможе виправити цю ситуацію, оскільки здається, що він повністю втратив контроль над командою. Збірна України отримала нового тренера. Український спеціаліст В'ячеслав Шевчук повертається до тренерської роботи, повідомляє футбольний журналіст Ігор Бурбас. Шевчук доповнить тренерський штаб юнацької збірної України Ю-19 та асистуватиме Дмитру Михайленку. При цьому Шевчук і надалі залишиться генеральним менеджером львівського клубу «Рух». Відзначимо, що Шевчук вже має досвід роботи у збірній України Ю-19. 2 роки тому він допомагав попередньому тренеру Володимиру Єзерському. Новина про те, що В'ячеслав Шевчук допомагатиме Дмитру Михайленку у збірній Україні Ю-19 викликає неоднозначні почуття. З одного боку, Шевчук – колишній талановитий гравець, який має великий досвід на міжнародному рівні. Однак, коли йдеться про його тренерську та управлінську кар'єру, виникає чимало запитань. Він вже працював у кількох клубах, зокрема в Олімпіку та Вересі, але в жодній команді не досягнув помітного успіху. Попри всі його зусилля та амбіції, результати залишали бажати кращого. Його постфутбольна кар'єра досі не демонструє того рівня, який би підтверджував його здатність досягати великих стабільних результатів.
У Олімпіку він зіштовхнувся з проблемами, які не вдалося вирішити, а у вересні не зміг забезпечити команді прориву. Зважаючи на це, стає незрозуміло, чим саме його призначення допоможе молодіжній збірній. Збірна України U19 – це важливий етап у розвитку молодих гравців, і на цьому рівні потрібен тренер, здатний передати не лише досвід, але й системність у підходах та результативність. Шевчук, на жаль, поки не показав, що може виконати ці завдання. При всій повазі до його кар'єри гравця, його тренерські здібності залишаються під питанням, і здається, що це призначення більше виглядає символічним, ніж раціонально виправданим. 5 клубів АПЛ серйозно розглядають трансфер хавбека збірної України. 22-річним півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим зацікавилась низка європейських клубів. За інформацією видання Топ Меркато, до Судакова є велика зацікавленість клубів англійської прем'єр-ліги. Одразу 5 іменитих клубів з Туманного Альбіону готові розглянути трансфер Георгія у літнє трансферне вікно 2025 року. А саме мова йде про лондонський Арсенал, Тоттенхем, Челсі. Окрім клубів зі столиці, за футболістом стежать Манчестер Сіті та Ліверпуль. Втім, фаворитом на Судакова є англійський Ньюкасл на чолі з Еді Хау, який хоче повернути Ньюкасл в Лігу Чемпіонів, та вважає, що Судакову допоможе йому це виконати. Новина про те, що 5 клубів АПЛ серйозно розглядають трансфер Георгія Судакова, виглядає цікаво, але викликає певні сумніви. Хоча Судаков і показує чудові результати в АПЛ і є важливою фігурою в Шахтарі, на європейській арені його гра поки що не вражає. У міжнародних матчах і проти сильних суперників в Лізі Чемпіонів він не демонструє тієї ж стабільності і креативності, яку ми бачимо в українській першості. Для гравця, який претендує на перехід у клуби з топ-ліги світу, цього недостатньо. Перехід до англійської прем'єр-ліги – це величезний крок, але чи готовий Судаков до таких викликів? У АПЛ конкуренція на кожній позиції неймовірно висока, і одним успіхом у домашньому чемпіонаті навряд чи можна виправдати такий крок. Тому переходити до клубу, де йому дадуть час і можливість адаптуватися, було б найкращим варіантом. З огляду на це, Ньюкасл під керівництвом Еді Хау справді виглядає оптимальним варіантом для Судакова. У клубі немає такого скупчення суперзірок, як у Челсі, Ман-Сіті чи Арсеналі, і Судаков міг би отримати більше шансів на потрапляння до основного складу. На відміну від Михайла Мудрика, якому важко пробитися в стартовий склад Челсі, Судаков матиме можливість поступово вливатися в команду і розвивати свою гру. Тренер Ньюкасла Еді Хау відомий своїм вмінням працювати з молодими талантами і давати їм можливість проявити себе. Тому Судаков може стати ще одним таким талантом. Однак для того, щоб справді зробити значущий крок у своїй кар'єрі, Судакову необхідно буде показати більше на міжнародній арені за Шахтар у матчах Ліги Чемпіонів, адже вимоги АПЛ зовсім інші, ніж в УПЛ. Головний тренер збірної України Сергій Ребров пояснив, чому не викликав Андрія Ярмоленка на матчі проти Грузії і Чехії. За словами Реброва, Андрій не потрапив в збірну, тому що зараз, на думку Реброва, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. За словами Реброва, він дивиться на цей турнір як на товариський, тому він вирішив надати шанс іншим футболістам – Зубкову, Гуцуляку та Назаренко. А тому Андрій Ярмоленко не зіграє в найближчих матчах збірної України. Друзі, а як вважаєте ви, чи правильно вчинив Сергій Ребров, що не викликав Андрія Ярмоленка у збірну України? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна України отримала нову футбольну форму від Adidas. Українська асоціація футболу оголосила про старт співпраці з німецькою компанією Adidas та представила новий домашній комплект форми збірних України на сезон 2024-2025. Adidas відтепер є ексклюзивним постачальником форми для всіх збірних УАВ, включаючи чоловічі, жіночі та молодіжні команди. Нова форма збірних України вже доступна для вболівальників у магазинах Adidas та на Adidas.ua. Екс-нападник збірної України Артем Бісєдін заявив, що планує повернутися в збірну України. Цитуємо екс-форварда киян, а нині голодора казахського Ордабаси. «Я знаю, що повернуся в збірну України. Для мене це мета номер 1. Головне якісно працювати, грати та забивати. Важливо, щоб не підводило здоров'я, а то після таких травм, як я отримав на Євро-2020, важко прийти до тями. Я навіть не знав, чи зможу далі виступати, і шлях відновлення був дуже непростим. Зараз я сповнений сили бажання проявляти себе». Відзначимо, що у 2024 році 28-річний Артем Бісєдін провів 14 матчів в чемпіонаті Казахстану за Ордабаси та забив 3 голи. Друзі, а чи хотіли би побачити Бісєдіна знову в збірній Україні? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна України з футболу може отримати потужне підсилення перед матчами Ліги Націй проти Грузії та Чехії. Справа в тому, що опорник команди Тарас Степаненко продовжує відновлюватися після травми матчу Ліги Чемпіонів проти Аталанти, тренуючись зараз за індивідуальною програмою. Але, за інформацією українських джерел, футболіст може вийти на декілька хвилин на поле проти грузинів, а з чехами взагалі зіграти в основі. Окрім того, Степаненко був помічений на прес-конференції перед матчем проти Грузії, де він сидів поруч з Сергієм Ребровим. Це може означати, що Степаненко може зіграти і в основі в цьому матчі.
Сподіватимуся, що Тарас допоможе нашій національній команді здобути перемоги у найближчих двох поєдинках. Друзі, якщо будете вболівати за збірну України в найближчих матчах Ліги Націй, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Також не забудьте підписатися на наш канал та залишайте свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!